Якщо ви були на атракціоні ролер-костер, да? О, як хорошо я вижив, да? То, коротше, перший раз я приїхав на оцьому рівні, другий раз я приїхав вже на іншому рівні. Коротше, 2 рівня є за 600 гривень, включені обидва. І я мокрий. Серце в потку, в п'ятки, в потку. Коротше, отак от. 600 гривень коштує ці атракціони. Підійдіть до посиланнячка, наш найкращий прокат квадроциклів в регіоні. Також залишу посиланнячку на екскурсії по Годжі тури квадратури. Бронюємо тільки в нас.